52-річний хотинчанин намагався накласти на себе руки. Після сварки з дружиною чоловік облився легкозаймистою речовиною та підпалив себе. Інцидент трапився на очах дружини, котра намагалася загасити самогубця та викликала швидку. Поступив він до нас 24.07, десь біля 3-ї години дня. Будучи в алкогольному сп'янінні, посварився з жінкою, і десь знайшов керосин, газ, налив на себе і підпалив себе. Ну, він обіцяв щось і жінку спалити, і хату спалити, всіх поспалює. Спершу то видно було, що шансів на життя нема. Він обгорів десь 60%, опіки були досить глибокі, третя АБ ступені, це практично глибока тканина була пропечена. 20 годин лікарі боролися за життя чоловіка, викликали на допомогу колегу з Чернівців, та наступного дня самогубець помер у реанімації Хотинської центральної районної лікарні.